Відсутня чиста вода вдома. Сказали, що якщо ряба буде брати воду, і сложена не буде. Брудна річка і хвора риба. Це виходить, що бомба буде уповільненої дії, тому що ми знаємо, що це таке. Бійки за землю. На мене, як на сільського голову, почався тиск, навіть доходило до погроз. От, підприємство своє показало такий агресивний характер, нелюдський. Що ще вигадають курячі бізнесмени, аби збільшити свої прибутки? Це люди, які не мають совісті, які йдуть, можна сказати, по трупах, ліж би просунути своє будівництво. Деталі у нашому ексклюзивному розслідуванні. На Черкащині, улюбленому куточку Кобзаря, жителі опинились на межі екологічної катастрофи. Все через плани будівництва нових курників Миронівського хлібопродукту, більш відомої як марка «Наша ряба». Місцеві ще кілька років тому оголосили війну курячому магнату, який розширює виробництво, нехтуючи правилами екології. На початку розміщення цих потужностей на Канівщині було задекларовано, що буде замкнутий цикл використання води. От, що буде побудований водогін, буде вода братися з Дніпра, то на сьогоднішній день це так і залишилося обіцянками. І вода використовується артезіанська. Це саме та вода, яка є на сьогоднішній день і з кожним днем стає все більшою цінністю. Треба вибирати пріоритети. Або ми розвиваємо його як туристичний центр, привабливий для відвідувачів, для туристів. Або ми перетворюємо його на промисловий район. Оскільки ситуація вже досягла критичної точки, жителі звернулись по допомогу до Стопкору, який присвятив цій проблемі круглий стіл у Черкасах. На заході зібралися активісти, екологи та керманичі тих сіл, де вже збудовані пташники, через які, впевнені люди, вода в селах просто зникає. З питьовою водою в Черкасах великі проблеми. І Дніпр, і інші малі ріки, особливо. Они загрязнены настолько, що отримати питьову воду із них дуже-дуже трудно. Ми вирішили самостійно переконатися, яка ситуація в області. Тож поїхали в села, де розташовані небезпечні, зі слів місцевих, об'єкти. Ще за кілька кілометрів відчутний жахливий сморід. А ось і причина зіпсованого повітря. З авто ми вийти не змогли, довелося знімати просто з машини. Пізніше тутешні нам розповіли, що це – послідосховища, на які підприємство звозить відходи. Їх викидають просто на поля. Там послід знаходиться до 2 місяців. Відповідь на наші запитання ми отримали від керівника контролюючого органу Черкаської області. Тисофабрика – це великий загрязнитель окружаючої середи. І не случайно Мироновська птицефабрика ввійшла в сотку підприємств, забруднюючих на Україні. В першу чергу, нарушає всяку технологію, вони повинні його положити в закрите приміщення, правильно, в закрите, як мінімум, до 3 років ходить. Після зведення курників у сусідніх господарствах висохли колодязі. Багатші пробили свердловини, та решта місцевих користується брудною водою. Та й то не більше відра на добу. Сказали, що якщо ряба буде брати воду, і схожена не буде. На заводі запевняють, вода з підприємства проходить очищення. Але ось відео, яке виклали в мережі місцеві. Колір і забрудненість води просто шокують. На момент нашого приїзду вода була трохи світлішою, але і зараз у ній незрозумілі рештки та зелена піна. І все це, наголошуємо, після начебто очищення прямує в місцеву річку. У наш край прийшла велика біда з назвою «Наша ряба». Стан екології набагато погіршився. З того, що скидається в річку роса, вода, ну, завжди з великими перевищеннями. Натомість зробити реальну перевірку, так, офіційно, це дуже тяжко. Оце все куряче лайно, що воно попадає в воду, через 12 кілометрів Черкаський водозабор. Ну, виходить, що люди п'ють воду, ледве, зважаючи на те, які в нас очисні споруди в Україні, да, то ледве-ледве очищене лайно п'ють. Із цими фактами.
фактами ми звернулись до фахівців самої корпорації. Вони запросили нас на брифінг. Від порушень відхрещуються. Якщо всім кажеться, що після очисних сооружень вода повинна бути кристально чиста, прирівняна до мінеральної води, або прирівняна до того, то це не зовсім правильне, або взагалі сказати неправильне поняття. І те, що вода чище або грязніє, повинна від питьевої відрізнятися, це теж. Це не значить, що ми повинні всі йти зі стаканами, пити воду. Наші показатели, вони всі в нормі. Натомість же без камер зізнаються, що сморід справді є. Не будемо отрицати, ці запахи можуть, коли, знаєте, вітер подул. Це жизнь така. Що насправді відбувається на підприємстві, співробітники розповідають неохоче. Пані Людмила працює 12 годин на зміні і на дорогу щодня витрачає ще 5 годин. Її середня зарплата – 9 тисяч гривень. Каже, за зміну на виробництві вбивають майже чверть мільйона птахів. Заробітні плати, які є на нашій рябі, вони не відповідають, ну, навіть частково не відповідають тому тій шаленій праці, да, і тій втраті здоров'я, яку люди несуть насправді. Нарікають на підприємство не тільки місцеві. Керманичі сіл, де вже збудовані потужності, жаліються, що за 15 років жодний з зобов'язань не виконане. Адже умовою для будівництва був ремонт доріг та відновлення будинку культури. Ось у якому вони стані зараз. На практиці оказалось зовсім інше. Підприємство себе на протязі цього часу показало як підприємство-вампір, підприємство-агресор, підприємство-спрут. Чого я так кажу? Тому що, як оказалось, чому вампір? Тому що це підприємство висмоктує надра наші. У нас повисихали ставки, повисихали колодці в людей у дворах. У нас забруднюється повітря. Люди, які попрацювали більшу частину, там 5 років на цьому підприємстві, то практично являються інвалідами по хворобах. Але чому скарги людей ніхто не чує? І курячий гігант тільки нарощує оберти. Місцеві певні, тому що очільнику підприємства пану Косюку допомагає народний депутат, який був обраний у цьому окрузі, Владислав Голуб. Голуб працює, ми самі розуміємо, на кого? На Косюка. Голуб, який довів свою повну вірність і відданість корпорації «Миронівський хлібопродукт» і її власнику, олігарху Юрію Косюку. Так, з легкої подачі, з легкої руки Владислава Володимировича Голуба, народного депутата України, державний бюджет почав втрачати мільярдні кошти. Білборди славнозвісного нардепа рясно майоріють по всій області. Вочевидь, у планах залишитися у парламентському кріслі ще на один термін. Та чи проголосують місцеві ще раз за депутата, який довів область до межі катастрофи? Пане Голубе, ми знаємо всі, що це, по-перше, друг Косюка. Він працював у Юрія Косюка, і він, звичайно, лобіює його інтереси. Людина зацікавлена, звичайно, він проти Косюка не буде йти. Надії на Голуба в нас не було і не буде, і ми не бажаємо, щоб він знову у нас був депутатом Верховної Ради, тому що він лише піарився. Ми продовжуємо спостерігати за ситуацією в регіоні та будемо тримати вас в курсі.